Привіт всім, мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель укулеле LUG Baby TKU-130S. Дана модель відноситься до типу сопрано. Цей інструмент виготовлено з таких матеріалів. Верхня дека – масив червоного кедру, обичайка та нижня дека – сапеля з відкритими порами. Гриф – сапеля. Накладка грифу та бридж виконані з індійського палісандру. Нікелеві лади та якісна кілкова механіка закритого типу забезпечують надійний стрій інструменту. Дана модель постачається у надійному пакуванні і має в комплекті зручний фірмовий чохол. Цей інструмент повністю задовольнить вимоги професійних музикантів.